18 березня на Запорізькому напрямку зник мій чоловік за тиждень після переводу туди з тилової частини. А 18 квітня на Донецькому напрямку зник мій рідний брат. Понад 7 місяців, розповідає хмельничанка Алла, родина живе надією. Доля її чоловіка і брата досі невідома. Разом із матір'ю вона прийшла на акцію в обласному центрі «Поверніть героїв з полону». Кого не торкнулася біда, вони просто не розуміють. Ну і підтримують, кажуть, що тримайтеся, але дуже важко триматися, дуже важко. Ми збираємося тут. Станом на сьогодні в Україні понад 55 000 безвісті зниклих українських громадян. Це наші сини, це наші чоловіки, це наші друзі, це наші брати, це наші посестри, які сьогодні чекають, що їх знайдуть. Станом на сьогодні понад 14 000 знаходяться в російському ворожому полоні. І там їх катують, над ними знущаються. 70 українців стали учасниками 116-ї акції «Поверніть героїв з полону». Більшість із них, зі слів координаторки Лесі Стебло, рідні військовополонених і безвісти зниклих. Третя, розповіла, прийшла на акцію хмельничанка Тетяна. 46 днів тому при виконанні бойового завдання на Курахівському напрямку зник її син. Принесли нам оповіщення. Він сказав, що він на вихід пішов. Його не було, зв'язку не було з ним. Так і дізналися. Жахлива новина така. Повна невідомість, повний розпач. Про службу, ділиться мати, син не розповідав. Тільки на загальні теми. Нічого не розказував, все добре, все. Наступна акція, зі слів координаторки, відбудеться в Хмельницькому 1 листопада. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.